Важко оцінити міжнародну допомогу, яку отримує Україна в ці важкі воєнні часи. Хай би там хто не казав, що світ утомився від війни в Україні. Це не так. Нас підтримують, нам допомагають проти агресорки Росії, запроваджують нові і нові санкції. Америка готує черговий пакет допомоги Києву в розмірі 1,1 мільярд доларів. Водночас росіянам обмежують в'їзд до цивілізованих країн, а українських переселенців продовжують приймати і допомагати оговтуватись від агресії Кремля. І далі ми поговоримо із воєнними мігрантами, які опинились аж за океаном. Для них рятувальні обійми відкрили Сполучені Штати. З нами на зв'язку вимушені переселенці, які нині облаштувалися у США, Тетяна та Володимир Котенко. Я вас вітаю в ефірі. Вітаю. Доброго вечора, Україна. Розкажіть, будь ласка, от як ви виїхали до США? Адже це найзакритіша країна для українських біженців. Там доволі складна процедура прихистку, наскільки я чув. Так, ми потрапили до Сполучених Штатів за програмою уряду США, і особисто Джо Байден її пропонував. Називається вона «Uniting for Ukraine». Ця програма, вона передбачає прихисток для 100 тисяч приблизно українців, які можуть приїхати до Штатів на 2 роки, терміном на 2 роки. Це дається гуманітарний пароль. Він дещо обмежує в плані пересування, тобто ми не можемо, ми не маємо права зараз протягом цих 2 років залишати країну, виїхати за межі Сполучених Штатів. Це умови такого гуманітарного паролю до українців. Цим гуманітарним паролем також користувалися інші громадяни, там, наприклад, коли в Афганістані були теж військові дії, вони також мали цей таку програму схожу, як українці зараз. В якому місці облаштувались ви, розкажіть? І, до речі, як вирішували питання із житлом? Ну, за цією програмою будь-хто з українців має мати спонсора в США. Тобто, якщо ви не маєте спонсора, ви не можете потрапити в країну. Тому, звісно, перед тим, як приїхати в США, ми... заяву на переїзд до США подає спонсор від імені українця. І, відповідно, наш спонсор, він надав нам житло. Ми не платимо, ми живемо у своїх друзів, американців, Ніла та Керол. І вони виступили нашими спонсорами, вони надали житло, вони нам допомагають в інших питаннях, в оформленні документів, надали нам автівку для пересування, тому що в США без автівки майже нічого неможливо вирішити. Через відстані. А якусь допомогу саме влада США надає, можливо, грошову? Так, звісно. За розпорядженням уряду США українцям схвалено соціальну допомогу. Вона є федеральною, але деякі штати також надають свою особливу допомогу, вона дещо більша, ніж федеральна програма, і вона дещо простіша в схваленні. Це 3 основні програми. Це фудстемпи, так називаємо фудстемпи, це гроші на їжу, які, так, видається вам картка, на неї нараховуються якісь кошти, які ви не можете витрачати ні на що, крім їжі. Друга програма – це кошти на компенсацію оренди житла, на те, щоб витрачати гроші на дітей, якщо є діти в сім'ї, на інші потреби, на купівлю одягу і так далі. І третя програма – це безкоштовна медична допомога, тобто звичайна страховка. Вона, ось, наприклад, ми живемо в Каліфорнії, в штаті Каліфорнія. В Каліфорнії є всі програми, ці є на рівні штату. А от, ну, влада допомагає, ось надає цілий перелік, але, можливо, висуває якісь умови перебування у США, от, наприклад, щодо вивчення мови, щодо влаштування на роботу тощо. Тут таке
все-таки така ситуація. Звісно, вивчити мову це треба обов'язково, тому що ну просто далі жити тут 2 роки це не буде такої нормальної можливості. Але справа в тому, що, наприклад, дозвіл на роботу дається, коли ти зробиш, так би мовити, запит. Тобто ми чекали дозволу на роботу 2 місяці, і це вважається ще дуже добре. Деякі люди до нас, які раніше приїжджали до цієї програми, чекали від 6 до 9 місяців дозвіл на роботу. Ми отримали дозвіл на роботу буквально цього тижня, і вже можемо розпочинати шукати, де працевлаштуватися. Але ти не відповіла щодо англійської. Так. Англійською, так. Англійську мову тут є можливість вивчити безкоштовно. Так, це є community colleges, це коледжі, які, ну от, наприклад, у нас велике місто Palm Springs, ми живемо безпосередньо в Ранчо Міраж, але це місто, яке входить в великий Palm Springs. Це декілька міст, які об'єднані одною громадою. Вони як райони такі, так. Да, це так званий ком'юніті. І є ком'юніті коледжі, в яких є ESL-курси, це безкоштовні курси для іммігрантів. Вони так називаємим English Second Learning. Тобто, якщо це англійська ваша, це друга мова, ви маєте можливість вивчити її безкоштовно. Ми не користуємося цією можливістю, тому що у нас є подруга, персональний вчитель. І вона вчителька англійської мови, все життя провчила іспаномовних дітей англійській мові. І вона добровільно визвалась навчати нас англійській мові. І ми саме тому ми не користуємося ESL-курсами. Але ESL-курси є майже у всіх штатах. І в кожному місті, більш-менш такого невеликому навіть, да. А от що було найважчим, з чим довелося зіштовхнутися в Америці? Важче всього порозумітися в системі, тому що тут багато... Америка любить... листування, Америка любить особисті контакти. Тобто, якщо вам... Це не Україна, де ти можеш через Дію, наприклад, зробити майже все. Так? І в Україні, наприклад, не потрібно йти до банку, щоб відкрити рахунок. Менше документів потрібно. В США люблять особливі контакти, тобто якщо тобі потрібно відкрити рахунок банку, ти повинен прийти до банку, ти повинен надати купу документів для того, щоб підтвердити, що ти резидент штату, ти повинен прийти до інших установ для того, щоб провести інтерв'ю, наприклад, щоб отримати соціальну допомогу, ти повинен пройти інтерв'ю з соціальним співробітником, якому ти повинен словами надати докази того, що ти дійсно потребуєш цієї допомоги. Тобто ти загружаєш через портал документи, але ти повинен провести розмову особисто з співробітником для того, щоб він виніс рішення щодо твого кейсу. Ну, до речі, ви сказали про Дію. Дуже багато переселенців, з якими ми спілкуємося, згадують про наш застосунок Дії з теплотою. Їм не вистачає в Європі, в Америці ось саме цього. Тому зайвий раз можемо подякувати нашому Міністерству цифрової трансформації за цей додаток. Я бачу у вас однакові футболки в кольорах українських. Я думаю, що ви в них ходите по Штатах, нагадуєте про Україну. Я так думаю, що ви десь отримали їх на якомусь заході, да, на підтримку України. Взагалі... Це день 2021. Так. Ага. Часто ви відвідуєте заходи на підтримку України в Каліфорнії? Їх там проводять? Їх дуже багато, але вони здебільшого в великих містах. Від нас
найближче таке велике місто, в якому є дуже велика українська діаспора, це Лос-Анджелес, але він від і Сан-Дієго. Але ці два міста вони в двох годинах їзди на машиною. На машині це приблизно 250 кілометрів від нас. Тому ми не маємо змоги дуже часто їздити. Але ж ви спілкуєтеся із місцевими, так? От що вони кажуть, що знають про війну в Україні, про агресію Росії? Багато що знають, дуже, дуже вони спостерігають, дуже співчувають. І найцікавіше, ми зараз тут зустрічаємо дуже багато американців, у яких є коріння українське. От вчора ми, наприклад, спілкувалися з чарівною жінкою Мерлін, їй 87 років. Вона взагалі чудова, така живчик, так би мовити, там спортом займається, керує крутою автівкою. А в неї батько з Києва, і вона багато там слів знає. Вчора ми там сиділи в ресторані української кухні, де також власниця українка, вона з Луганська, але вона така патріотка, і вона зараз має ресторан тут поруч в містечку Palm Desert, Pizza, House of Pizza, і вона робить багато українських страв, і з кожного тарілки борщу вона перераховує гроші на ЗСУ, і вони там щось і купують постійно, і перенаправляють миколаївським нашим хлопцям, там якесь в неї, так би мовити, підшефні. І ми з ким спілкуємося, дуже багато донатять, допомагають армії. Позавчора зустріли перекладачку, яка нам допомагала з лікарем спілкуватися. Теж українка колись виїхала до Штатів. Вона каже, що близько 5000 доларів вже перерахувала також на армію протягом війни. І Також ми познайомилися з українською сім'єю, яка народилася в США. Але батьки їхні в 40-х роках переїхали до США. І ця українська родина, вони лікарі, обидва лікарі. І вони заснували таку волонтерську спільноту, яка збирає кошти, і вони формують аптечки першої необхідності і відправляють на потреби ЗСУ. Вони близько 100 тисяч аптечок таких, ну там пакунок першої допомоги саме для військових, для армії. Близько 100 тисяч вже відправили в Україну. Це буквально це наші сусіди. Богдан і Анна Марія, так, українці. Ну і крім того, дуже багато то прапорів українських на підтримку України. На домівках в США прийнято показувати свою прихильність до країни вивішуванням флагів, прапорів. І дуже багато домівок мають прапор США і прапор України поруч. Як у нас, наприклад. Так, судячи з вашої розповіді, там волонтерів у Сполучених Штатах стільки ж, як і в Україні. Але ми дуже вас просимо, щоб там ставало їх ще більше людей, які допомагають Україні побороти агресію Росії, щоб ви розповідали американцям, нагадували про ті варварства, які чинить Росія на нашій батьківщині. До речі, от питання. Після перемоги ваші плани? Плануєте повертатися додому, чи вже будете от будувати далі життя за океаном? Звісно, повертатися. Ми плануємо повернутися, якщо через 2 роки програма закриється, то ми повернемося до США. До України. Да. Тим більше я маю роботу віддалену в Україні, я досі працюю на українську компанію. У нас родичі, у нас близькі в Києві залишилися, у нас син з невісткою, мама, кіт. Наш кіт, який зараз у мами перебуває на пансіоні. Тобто ми просто дуже сильно скучили і, звісно, ми хочемо повернутися. Для нас ці 2 роки – це дуже класний досвід, який ми отримаємо, який ми хочемо ці просто 2 роки використати для набуття нового досвіду, для вивчення мови. А потім ми повернемося і
Дай Бог, все буде добре. Звідня, але я сподіваюся, звичайно, що у вас вже буде можливість повернутися набагато раніше, ніж через 2 роки, тому що я впевнений, що набагато раніше, ніж через 2 роки, наші ЗСУ переможуть окупанти. Ми вам дуже дякуємо за те, що долучилися до ефіру марафону «Єдині новини». Володимир та Тетяна Котенки були з нами на зв'язку зі Сполучених Штатів Америки. Ми продовжуємо ефір.